Житель Миколаєва Юрій за однокімнатну квартиру в період опалювального сезону сплачував в середньому 1000 гривень. Говорить, якщо будинок опалювався модульними котельнями, сплачували менше. Я і бачив, і знаю, вони як би давно використовуються, ну, в основному на новостройках. А відношусь, в принципі, положительно. У нас комунікації дуже древні, які постійно рвуть, треба їх постійно чинити. Мобільні котельні попрацювали 1,5 місяці і слугували резервним джерелом теплопостачання, говорить директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. При, не дай Бог, пошкодження основного обладнання, пройти нормальний опалювальний сезон та не розморозити систему. При температурі зовнішнього повітря десь біля нуля, ці котельні дозволяють надавати якісну послугу населенню міста Миколаєва. Економія, ми зараз не рахували, вона працювала на агропілеті. Тому от давайте, от наступний сезон буде, ми порахуємо повністю, як получить. Але я думаю, що воно точно не дорожче, ніж працювати на газі. Вони швидко монтуються. У них гарне КПД, вони працюють в автоматичному режимі і не потребують людського вмішательства. Ми зараз пробуємо замовити через грант державного бюджету ще там біля 8 таких котелей, але ми потужніші, тому що ці котельні блоки по 0,5 кілокалорії, а ми хочемо по гігакалорії. І вони будуть вже наступна генерація, це повинна бути мультитопливі. Тобто вони будуть працювати на всьому, що горить. На будь-які заточені під агропілету. За словами директора департаменту житлово-комунального господарства Дмитра Бездольного, мобільні котельні мінімізували ризики, які могли виникнути через обстріли Російської Федерації по інфраструктурі міста. Їх плюс те, що вони багатопаливні, тобто їх можна не одним видом палива з ними працювати. І, опять же, виходячи з їхнього названня, вони модульні, їх швидко можна перемістити на той чи інший об'єкт, таким чином закриваючи якісь важливі напрями. Загалом опалювальний сезон 2022-2023 років відбувся з мінімальними аваріями, говорить директор підприємства Микола Логвінов. Нагадаємо, придбання та передача мобільних котелень здійснені в межах проєкту за фінансування уряду Данії із загальним бюджетом понад 18 мільйонів доларів. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.